рамках проєкту «Файне місто Тернопіль» до Дня міста цикл програм «Вулицями славетних». Програму представляють архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе. Товариство «Галичина ласунка». Тернопільський виробник морозива під торговою маркою «Ласунка». Краще морозиво на різний смак. Слабка і сильна. Все водночас. Вона дивилася їм в очі і прямувала до визнання. Крізь терни, дружбу і кохання. Вітаю вас! Іменами відомих людей названо чимало вулиць Тернополя. Хто вони? Ті, імена котрих увіковічнили у цих назвах. І чому обрали саме їх? Адже дехто у нашому місті і не бував. Пошукаємо відповіді разом. Від транспортної розв'язки кількох вулиць біля Двоаркового залізничного моста на захід від станції до роздоріжжя вулиць Білецької і Грушевського розташована вулиця Соломії Крушельницької. Її культурний ландшафт загалом склався після Другої світової війни. Милує око озеленення та розділена смугою із засадженою травою проїжджа частина, що виокремлює вулицю серед інших у місті. Неодноразово перетинала цю вулицю з півночі на південь та у зворотньому напрямку і сама Соломія Амвросіївна, не здогадуючись, що колись вулицю назвуть її ім'ям. Адже жила вона у селі Біла поблизу Тернополя, що стало її другою малою батьківчиною. Народилася ж співачка у Білявинцях Бучацького району. Нині там діє її меморіальний музей. Соломія, Люня, Солюня, як називали її рідні, була четвертою дитиною в сім'ї Амвросія та Теодори Крушельницьких. Мала двох сестер та п'ятеро братів. Це згодом вона стане Соломією Амвросіївною Крушельницькою, відомою оперною співачкою. А поки босими ніжками шестирічна Люня переступала через ці пороги, у 1878 році родина Крушельницьких переїжджає у Білу на Тернопільщині. Дочку звичайного паруха з Галицького села Бог наділив надзвичайним голосом і талантом співати. З дитинства співачка знала дуже багато народних пісень, які вивчала від селян. За будинком у Крушельницьких ріс чудовий сад. Коли молода Соломія, прогулюючись між деревами, заводила пісню, у сусідів дзеленчали вікна. Її спів було чутно за 3, а то й 4 кілометри. Основи музичної підготовки Соломія отримала у Тернопільській гімназії. Далі зі срібною медаллю закінчила Львівську консерваторію. Згодом продовжила навчання в Італії. Дівчина завжди пам'ятала, що вчиться на позичені батьком гроші, які він віддав їй, відриваючи від інших дітей. Тому доклала титанічних зусиль, щоб її лірично-драматичне сопрано звучало на багатьох оперних сценах світу. Заради цього вона багато чим пожертвувала, зокрема і своїм материнським щастям. Кінець 19-го, початок 20-го століття, на найвищій вершині слави в мистецтві співу в світі було 4 чоловіки. Це 3 італійці – Енріко Карузо, Батістіні, Руфо і видатний, найвидатніший співак російський Феді Шаляпін. Їх 4. І тільки одна єдина жінка, дівчина, спромоглася сягнути їхніх вершин. А вони утверджували, що вона на голову вище від них. Будучи оперною співачкою, Соломія мала дивну звичку. Кожен свій виступ завершувала українською піснею, щоразу утверджуючи «Я українка». Хоча держави Україна тоді не було. Після смерті батька-священника у 1903 році родина Крушельницьких змушена покинути парафіяльний будинок і переселитися до Львова. Проте на той час молода Соломія вже мала достатньо грошей, аби купити там триповерховий будинок. Чимало чоловіків, юнаків все життя кохали Соломію, і хоча перші заручини вона розірвала, були й взаємні почуття. Василь Стефаник, старший від неї Михайло Павлик, який став щирим другом. Видатний аптекар Білинський, кохаючи Соломію до кінця життя, так і не одружився. У майже 40-річному віці співачка вийшла заміж за італійця Чезаре Річчоні, якого згодом назве своєю першою і останньою справжньою любов'ю. Вони побралися в столиці Аргентини Буенос-Айресі, а потім жили в Італії. Незабутня Аїда – єдина у світі Джоконда, найчарівніша Чіо Чіосан, ідеальна Брунгільда, неперевершена Соломея, вражаюча Валькірія, виняткова Лорелея, найпрекрасніша Батерфляй. Так говорили про співачку після виконаних нею оперних партій. Вона
венгерівська примадонна 20-го століття. Вона все життя займалась гімнастикою, до пояса обтиралась холодною водою буквально до останніх днів життя. Вона їздила на велосипеді, фотографувала. Першою в світі жінкою, яка водила автомобіль, була Соломія Крушельницька. Пам'ять видатної співачки у Тернополі вшанована належно. Про неї видано книги, її ім'я носить музичне училище. У путівниках міста неодмінно є згадки про співачку. Встановлено пам'ятну таблицю. А в серпні 2010 року в центрі Тернополя в найбільш красивому місті відкрито пам'ятник геніальній співачці. Єдиний у повен зріст. У вересні 1963 року у Тернополі з'явилась вулиця Соломії Крушельницької. Тоді відзначали 90-річчя видатної співачки. Хоча організатори урочин помилилися, цей ювілей минув у році 1962-му. Витоки сучасної вулиці Соломії Крушельницької – давня дорога у Тернопіль з боку Збаража. Правда, ця вулиця аж ніяк не ровесниця міста. Коли зводився Тернопільський замок в середині 16 століття, тут була річка, рудка із заплавами і мочарами, що впадали у став. У 19 столітті побіч річки склалася дорога, якою їздили в місто з півночі і північного сходу. Особливо інтенсивно під час ярмарку Святої Анни, який до кінця століття проводився на Торговій площі. Нині Майдан Волі. Згодом річка Рудка зміліла, проте все ж завдавала клопоту людям, що жили неподалік, затоплюючи під час повний житлові і господарські будівлі. Особливо мешканцям давнього поселення, що відоме як «За Рудкою», в напрямку мікрорайону «Новий світ». Дехто вважає, що у цій місцині «За Рудкою» і народився відомий козацький отаман Іван Мартинович Заруцький. Так він в історію війшов. І найцікавіше, що наш краянин, де сюди пишеться, що він із Тернополя, навіть деякий час, більше року, очолював земське правління Московії. Тож закономірно, що первісна назва вулиці, що склалася наприкінці 19 століття, тоді ще на окраїні Тернополя, отримала назву над Рудкою. У 1896 році від залізничного моста на східному кінці вулиці до парового млина, що діяв у її західному кінці, проклали засаджену деревами алею. Алея досить швидко стала улюбленим місцем прогулянок тернополян. Особливо молоді. Не випадково її називали романсівкою. Закохані тут часто зустрічалися, романсували. У 1924 році вулиці дали ім'я Генріка Сенкевича, відомого польського письменника. Генріх Сенкевич також був у нашому місті. Він сюди приїжджав, читав лекції, їздив у Збараж, щоб подивитися реально, власними очима, і це місто, де відбувалася знаменита Збаражська битва, яка увійшла в його роман «Вогнем і мечем». І тут такий цікавий епізод, знову ж пов'язаний з вулицею і нашим містом. Найкращу екранізацію роману «Вогнем і мечем» зробив Єжи Гофман, відомий сьогодні в світі кінорежисер польський. Але мало хто знає, що він 2 роки жив у Тернополі, Єжи Гофман, допоки його разом з батьками в 40-му році радянські власті не депортували у Сибір. Зліва ще бачимо окремі будівлі кінця 19-го, першої третини 20-го століть, хай і відновлені після війни. У 1933 році постала будівля, в якій розташовувалося одне з найстаріших тернопільських товариств – Товариство любителів музики. З ним пов'язані деякі факти з життя Соломії Крушельницької. Учільного діяча цього товариства, композитора Владислава Вшелячинського, майбутня співачка навчалася гри на фортепіано, співала у хорі товариства. Нині на лівому боці вулиці переважає архітектура минулого, на правому – індивідуальні житла з громадськими спорудами. А далі вже чітко видно сучасні багатоповерхівки, в одній із яких діє художній музей. Завершення однієї вулиці дає початок іншій – зі своєю назвою, історією та архітектурою. Але про це ми поговоримо вже у наступній програмі. До зустрічі! Програму представляють архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе. Товариство «Галичина Ласунка». Тернопільський виробник морозива під торговою маркою «Ласунка». Краще морозиво на різний смак.